У нас є кавун та диня, придбані в магазині, і кавун та диня зірвані на городі. І зараз ми несемо їх до лабораторії, де там перевірять уміст нітратів і скажуть, чи можна нам їх їсти, чи ні. Ми їх розрізаємо, відбираємо середній зразок, який ми будемо досліджувати. Далі все у блендер. Потім перемішати із хімікатами та перевірити на нітратомірі. Такий прилад у лабораторії дає похибку до 10%. Довіряти ж портативному, каже Олексій, не слід. За кавуни можна не хвилюватися. Тут уміст нітратів у нормі, щоправда, в ягоді з городу. Більше токсичних речовин, ніж у магазинній. І дощі кислотні, може бути то, що частний сектор удобряє ці проби. Не тільки арбузи, може і помідори, і огурці, от, і сточні води, касатися грядок не тільки там овощей, значить, лук, там, чеснок, там, перець, може попадати і там, де ростуть кавуни. Те ж саме, що і з кавунами Олексій тепер робить із динями. Якщо з кавунами все в порядку, то магазинна диня тест не пройшла. Тут нітрати завищені. 40, ну, умножаємо на 5, отримуємо 200, два рази вище норми. Зрозуміло, щоразу ходити до лабораторії не вийде, проте визначити якість кавуна за зовнішніми ознаками теж можна. Він невеликого розміру, хвостик у нього сухий, шкірка, м'якоть у нього червоного кольору. Таких жовто-коричневих смуг, ну я тут таких не бачу. Пані Олена радить не купувати баштанні при дорозі та на стихійних ринках. Найкращий варіант – магазини та спеціалізовані базари. За будь-яких сумнівів просіть документи на товар або й взагалі пошукайте в іншому місці. Попереду на нас чекає сезон кавунів і буде вдосталь часу, щоб наїстися цієї ягоди. А ми починаємо просто зараз і вітаємо усіх з Міжнародним днем кавуна. А, Оля Василець, Яна Красовська, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.